всім бажаю доброго здоров'я. Запрошую вас до такого смачного столу. Мій чоловік чекає сирних кексів. І я хочу вам показати, як я їх готую дуже легко, просто і швидко. Отже, що нам для цього потрібно? Я взяла 200 грамів сиру, зважила його. У мене ваги є. Так, ось домашній сир 200 грамів. Так, далі. У мене є домашніх 2 яєчки. Раз. Два. Далі. Рушничком. Дрібка солі, щоб краще відчувалося солодке. Потім, так, що це у нас? Розпушувач, 1 чайна ложечка. Розпушувач, ну його можна в борошно, я вже так по порядку, хай так буде, так? Ванілінчик додала. Ванілінчик, трішки більше можна додати, я люблю ванілінчик. Куркума для користі, для кольору мені дуже подобається. 2 ложечки сметанки. Так, столових ложечки, правильно. Можна так, далі. Цукру 100 грамів. У кого є коричневий цукор, будь ласка, розмішали. Побачили, що це в мене ще є імбір. Трішки додам імбіру для смаку. Це вже за бажанням вашим. Так, це вже за вашим бажанням. У мене є розтоплено 30 грамів масла. Розтопила я 30 грамів маслечка. Ось так. Ой, мала собі в лоба. Розтопили. Що ми далі робимо? Все зручно. Трішки розмішали гарненько. Я не люблю, коли дуже дрібне. Не люблю сильно дрібного. Ось так, будь ласка, вам. Ось так. Змішуємо його. Змішуємо можна спеціальною збивачкою. І в нас є з вами борошна 160 грамів. 160 грамів борошна. Я так не все, щоб краще вмішати його було. Ось так. Мішали 160 грамів борошна. І можна, хочу я ще вишеню додати. Можна родзинки, можна вишеньки додавати. Сподіваюсь, будуть кекси наші смачними. От, бачите, в нас вишеньки є. Вони вже розтають. Заморожені. Влітку можна свіжі, без кісточок. Грамів 50-100. Хто хоче, ой, яка смачна мисочка вийшла. І разом з ними трішки всиплемо інше борошно. Все. Розмішуємо. От, коли трішки розмішали, будемо з вами перекладати у форми. Маслечко тут, трішки цукру, ванілінчик, куркума. Не хочеться сильно його розмішувати. Сподіваюся, воно все там розмішалося. Так, і накладаємо з вами в гарні формочки. Ось так, у мене є формочки, я теж вже їх поклала. Усе поруч. От. Все, масочка. Ну, зараз у нас в формочках такі гарнесенькі, смачненькі кексики. Ось дітки чекають. Змащення маслом. Ну, трішки я, можна не змащувати, можна змащувати. Я трішки маслом змастила. Можна і без вишеньок, родзинки. Я і горішки додавала, мені також подобалося. Так, трішки вмішала, не хочеться вишню. Вона вже розморожується. Ось так. Накладу я не до кінця, тому що вони будуть збільшуватися. Ось такі файні кексики. Трішки я підсолила, ото коли солі додаси трішечки дрібку, то краще смак відчувається. От. Цю красу я ще візьму, одну формочку. Ще бачу, трішки докладемо ми тут. От. І можна їх посипати. Я люблю посипати. Можна і манкою. Угу, я трішки манкою зверху посиплю або кунжутиком ось так. Тік-тік-тік, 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 все, готове. Духовку я нагріла до 180 градусів, правда, в мене така духовка, я не знаю, ну, приблизно температура така. Ось, то можна випікати, випечемо 30 хвилин. Сподіваюсь, буде смачно і вам, і нам. Та до солодкої зустрічі. Все, па-па. Па-па.
Фіксики готові. 30 хвилин у нас. Ну, можливо, я там 35. Ось, подивіться, які файні у нас кекси. Зараз будемо їх перекладати. Як тут вони в формочці. Ой, файно себе почувають. Ось, ну, хай вони трішки дійдуть. Краса. Просто подивіться, як гарно запеклися. Хай миличком гарненько покаже. По центру вони, я сподіваюся, мені ж показує. Не криво, не збоку. От, а ще, дивіться, в нас мама паралельно готує голубці з картопелькою. Кисла капусточка. От, бачите, яка краса. Картопелька, це неймовірно, начебто дируни в капусті. Це дуже смачно буде. Будь ласка, смакуйте. Кекси сирні готові до чоловіка, зараз будуть прямувати. Вони охолодяться і тоді я вже їх перекладу, щоб вони форму тримали, бо я бачу, їх трішки похилитала. Ось, будь ласочка, па-па. Друзі, всім привіт. Отже, в нас кексики готові. От, а поруч у нас стоїть квасок березовий. Ячмінь підсмажений, мед, трішки два шматочки лимончика. Я не пересмажила, щоб не був гірким. А тепер подивіться, які в мене кексики. Вийшли сирні, тут і мак, і кунжут, і вишеньки. Так, ой-ой-ой. Ось, та, мама, можна сказати, що весна. Я показую всім, які в нас кекси вийшли. Подивіться, які файні. Це просто фантастично. Я зараз скуштую ще і зап'ю квасом. Жовтенькі такі, гарненькі, смак сиру, фантастичний, не пересолоджені, і кваском зап'ємо, смачного вам також.